Сьогодні Всесвітній день боротьби з інсультом. Як убезпечити себе від тяжкої хвороби і як врятувати життя того, з ким трапився інсульт? Розповість журналістка Маргарита Кузьменко. Сьогодні Всесвітній день боротьби з інсультом. Зараз ми знаходимося в обласній клінічній лікарні імені Мечникова, де нам продемонструють свої напрацювання та познайомлять з пацієнтами із гарним результатом. За словами досвідчених лікарів головної госпітальної бази області, інсульт – це мозкова катастрофа, яка призводить до інвалідизації або до смерті пацієнта. Щороку в Україні трапляється понад 100 тисяч інсультів. 30-40% цих пацієнтів помирають впродовж першого місяця. 50% пацієнтів помирають впродовж першого року. З пацієнтів, що вижили, від 20 до 40% повністю або частково залежить від сторонньої допомоги. Треба зазначити, що інсульти бувають двох видів – ішемічні та геморагічні. І майже завжди призводять до жахливих наслідків. Тож краще їх уникнути, слідкувати за станом здоров'я та регулярно вимірювати тиск. А коли вже інсульт стався, єдиний варіант зберегти життя – вчасно викликати швидку. Якщо у вас або у ваших близьких з'явилися симптоми, які можуть бути симптомами ішемічного або геморагічного інсульту, не втрачайте час, викликайте одразу швидку медичну допомогу. Симптомами інсульта можуть бути раптове запаморочення або втрата свідомості, порушення рухів в кінцівках в одній, двох, або слабкість або заніміння в кінцівках, порушення зору, порушення мови, мовлення або сприйняття мови. Спільно з керівником обласного центру медицини катастроф Радієм Шевченко лікарня Мечникова відпрацювала маршрут, і пацієнти з інсультом їдуть до лікарні Мечникова, де може бути надана високоспеціалізована допомога. Найголовніше, що необхідно пам'ятати людям, щоб запобігти інсульту. Необхідно виключити з власного життя згубні звички, займатися фізкультурою, стежити за основними життєвими показниками та уникати стресів. Жорсткий контроль артеріального давлення дозволяє знизити ризики на порядки. Безусловно, отказ от вредных привычек – это курение, в первую очередь, чрезмерное употребление алкоголя, уличные медикаменты, ну, то, что имеется в виду, уличные наркотики, амфетамин, кокаин. Обласна клінічна лікарня імені Мечникова має усе необхідне обладнання для лікування пацієнтів з інсультом. Спеціальний стенд – це така от сітчата трубочка. Именно для церебральных артерий, для артерий мозга. Здесь мы можем увидеть на этом мониторе метки этого стента, вот как он стоит. Наталя Клочко потрапила у лікарню з інсультом через вроджену патологію судин мозку. Усе життя вона не звертала увагу на головний біль та трохи підвищений тиск. Та у 40 років її наздогнав інсульт. Мене заболіла голова, почало щось давити у глаз. Я зайшла в ванну, хотіла вмитися холодною водою і упала. Втратила свідомість? Да. Упала і скоро мене одразу забрала сюди. А хто вам викликав швидку? Мої подружки. Слідкуйте за власним здоров'ям і дотримуйтеся правильного способу життя без шкідливих звичок та залежностей. Звертайте увагу на будь-які симптоми, адже навіть лише головний біль може стати передвісником біди. Маргарита Кузьменко, Андрій Лисенко. Новини Д1.